Як я анонсувала, до нас в студію завітала тренер з тенісу Наталія Сакір. Вона звикла прокидатися о 6 ранку. Вона вже понад 10 років займається тенісом. І готова нам розповідати, що таке теніс, як до нього прийти та як стати тренером з тенісу. Дивіться. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, те, що ви прокидаєтесь дуже рано, те, що для вас це не проблема встати і о 6 вже йти на тренування, ми це зрозуміли. А все ж таки, що у вас на сніданок? Чи ви снідаєте перед тим, як піти на тренування? Взагалі-то я п'ю каву з зефірками та з молоком. Ось такий рецепт. Так. Від спортивного тренера. Все ж таки каву, пробуджуєтесь кавою. Але перед тренуванням, звісно ж, потрібно поснідати. І взагалі це повинні бути углеводи. Овсяночка дуже гарно підійде, або яєчня. Вона, як білок, дуже гарно теж стимулює до людину, енергії. Так, наповнює її силою. До речі, така цікава у вас історія. Ви сказали, що ви в спорт прийшли вже в досить такому, я не скажу, зрілому, що дорослому віці, але в такому вже зрілому для спорту. Так. Як це трапилось? Так і я народила дитину, і коли я була матусі в декреті, мені захотілося спробувати щось цікаве, щось нове, якось себе збадьорити, можливо, наповнити своє життя новими якимись емоціями, тому що битвуха, яка спіткає дуже часто молодих мам, вона така дратує. Досить, мабуть, не те, що дратує, але скучно. Так. Людям стає скучно, особливо перший рік. Тому я спробувала теніс, і в мене дуже гарно стало виходити. Я дуже гарно здобула форми, дуже швидко здобула форми. І вже через рік, через два я стала грати в турнірах в Житомирі і стала чемпіонкою Житомира. Нічого собі. Так, але це серед аматорів. Серед аматорів. Так, бо я вже була дорослою, коли прийшла в теніс. Ви як типовий, я бачу, типовий аматор, це все ваші ракетки, так? Ні, зараз я тренер. А, ви вже тренер? Зараз я професійний тренер. А, вже все-таки професійний. 10 років я вже професійний тренер. В 2005 році я взяла в перший раз ракетку в руки. Так, а через декілька років мій сусід попросив мене, попрохав навчити його грати в теніс. І я для себе відкрила, що це досить складно. Вчити. А ви десь вчились для того, аби когось вчити? А де саме? Друга моя вища освіта, вона була тренерською. Тобто я закінчила наш університет педагогічний, і зараз я професійний тренер. Також я навчалася в Києві і отримала сертифікат міжнародної програми ITF першого левелу. Так, і дуже гарна програма, яку я взяла з цього курсу навчального, це програма Play and Stay. Вона дозволяє людям у досить дорослому віці навчитися грати в теніс дуже швидко і отримати багато задоволення від гри. Саме від гри. Не від того, що ти відпрацьовуєш роками удари на задній лінії чи на передній, а буквально з першого часу, з першої години, якою ми тренуємося, люди грають вже на рахунок.